Привіт, друзі! Якщо вас цікавить продовження дозволів на роботу в Польщі або ж продовження польських віз в Польщі, то обов'язково додивіться це відео до кінця, щоб не пропустити найголовніше. А перед тим, друзі, як ми розпочнемо, хотів би вам повідомити, що нещодавно я давав інтерв'ю телеканалу Інтер. І це інтерв'ю ви зможете переглянути. За посиланням, яке я залишив в описі до цього відео, в прикріпленому коментарі, нещодавно друзі, я зняв відео про те, що Польські візи продовжені. І як я там повідомляв, що я телефонував до різних відділів стражгранічних, де на всіх відділах, і в тому числі в Варшаві, мені підтвердили, що польські робочі візи будуть продовжені, якщо на момент закінчення польської робочої візи ви перебували на території Польщі. Але щодо дозволів на роботу, вони не змогли мені відповісти. І після цього зателефонувавши до уженду праці в місті Жешув, я дізнався наступну інформацію. Що якщо ви працюєте легально і ви маєте підписану умову, а це означає, що ви маєте ошвячення, а в народі його називають запрошення, то це означає, що. Воно залишається автоматично продовжено. Що це означає? А це означає, що ваш роботодавець не зобов'язаний повідомляти ужин праці про те, що працівник залишається і надалі працювати. Але для певності він може самостійно зателефонувати до уженду праці вашого міста і дізнатися, як це все відбувається відносно річних запрошень. А саме зазволення типу А ситуація така ж сама. Якщо ви працюєте в того ж самого роботодавця, який видав вам це запрошення, і, наприклад, воно у вас закінчується разом з візою, то воно залишається автоматично продовженим. Але що друзі робити, якщо ви, наприклад, захотіли змінити роботодавця, і ви вже перебуваєте довший термін, наприклад, як була ваша віза, вона у вас закінчилась, і ви надалі перебуваєте в того ж самого роботодавця, але хочете його змінити, то вам для цього потрібно. Просто щоб старий роботодавець анулював ваше освячення або ж запрошення і, перейшовши до нового роботодавця, отримати нове запрошення від цього роботодавця і, підписавши умову, ви зможете знову легально працювати і перебувати на території Польщі до офіційної відміни карантину на території Польщі, плюс до 30 днів після його скасування. Польські робочі візи та карти побиту. Які у вас закінчились під час коронавірусу, а саме після 14 березня і до сьогодні, то це означає, що якщо на сьогоднішній день карантин не відмінили, то ваша віза, ваше освячення, або ж ваше запрошення, або ж карта побиту залишаються дійсними, і ви маєте час для того, щоб легально перебувати на території Польщі. І так само виїхати до України і повернутися без проблем. Прикордонник не має права вас не впустити, якщо у вас на руках є ошвячення, яке є дійсне, і ви йому можете показати цей закон, відносно якого діє продовження польських робочих віз. Прикордонник вам не може відмовити, якщо із документами у вас все в порядку. Тобто є адреса для самоізоляції, гроші, страховий поліс і тому подібне. Або ж, якщо у вас карта побита і навіть вона закінчилася, і ви виїхали в Україну і хочете повернутись, то він не має права вас не впустити. Чому я так впевнено говорю, друзі, це тому, що. Три відділи стражграничних, в тому числі Варшава, не могли помилитися. І плюс до цього у Женпраці, навіть в місті Жешу також вони не могли помилитися. І ви будете задавати питання, що я раніше виїжджав і мені казали, що рахувалось 90 днів. Друзі, майже на усіх цих сервісах інформація оновилася і стала доступною і зрозумілою для таких людей, як я, наприклад. Тільки від вересня місяця, тому про це ніхто не говорив раніше і на даний момент чомусь всі бояться цього зробити. Але я проживаю в Польщі і я маю можливість зателефонувати до кожного відповідального органу, який відповідає за перебування та роботу легальну на території Польщі для українських заробітчан. Друзі, сподіваюся, що вам ця інформація стане в нагоді. Якщо ви чогось будете не розуміти, ви завжди можете написати своє запитання в коментарях під будь яким із моїх відео. Також прошу не забувайте ділитись своєю практикою, своїми історіями, будь-якими, які будуть тільки цікавими для наших заробітчан. Також під відео в коментарях, за що ми будемо дуже вам вдячні. Ну і не забувайте підписуватись, друзі, на канал, щоб слідкувати за оновленою інформацією із Польщі. Ну а наразі у мене все. Всім дякую за перегляд і побачимось до наступного відео.